Як за допомогою статистики поліпшити свій інстаграм-контент? Привіт! З вами Юлія, і сьогодні ми зануримось у глибокий світ аналітики – Instagram Insight. Перейдіть у профіль, натисніть бургер-меню, а далі статистика або інсайт. Ви на місці. Аналітика – це прямий шлях до розуміння поведінки вашої аудиторії та її уподобань. Без цього ви блукаєте у темряві. Саме Instagram Insight дає чітке уявлення про ефективність публікацій, хто ваша аудиторія та який контент викликає більше резонансу. Тож, зважаючи на те, що працює, а що ні, ви можете коригувати свою стратегію та фокусуватися на тому, що є більш ефективним. Наприклад, ви помітили, що ваша аудиторія більше зацікавлена у відеоконтенті. Тож, поміркуйте, щоб додати більше відео у свій план публікацій. Давайте трохи зупинимось на метриках – охоплення, залучення та демографічні показники вашої аудиторії. Індикатор охоплення показує, скільки унікальних користувачів переглянули ваш контент. Залучення вимірює взаємодію, яку отримує ваш контент – лайки, коментарі, репости та збереження. Це головний показник того, наскільки відгукнувся ваш контент. А ще є демографія аудиторії. Ця скарбниця даних показує вік, стать, місце знаходження та навіть години пікової активності ваших підписників. Використовуйте цю інформацію, щоб адаптувати свій контент відповідно до їхніх уподобань. Ви можете виявити, що залученість більша в певний час доби. Або ж, наприклад, те, що вашу аудиторію більше цікавить певний тип контенту, як то сторіс чи каруселі. Це і є основні секрети Instagram Insights. Розуміючи ключові показники, удосконалюючи свій контент, адаптуючись під уподобання аудиторії, ви рухаєтесь до успіху. Отже, занурюйтесь у свою інформаційну панель Insights. Це не просто цифри, це дорожня карта для створення контенту, який справді працює. Не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал. Залишаємось на зв'язку, бо попереду ще більше секретів Instagram. Побачимось у наступних відео.